З нами на зв'язок вийшла Наталія Федечко, співзасновниця ініціативи «Навчай українською». Вітання, пані Наталії. Слава Україні! Чи чуєте нас? Слава, чую, а ви? Та ми Так, і вас ми вас чуємо, чуємо. бачимо. Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. І одразу хотіли би дізнатися детальніше про вашу ініціативу «Навчай українською». Що ви можете розповісти цікавого для наших глядачів та радіослухачів? Чим вона особлива і наскільки вона на часі? Наша ініціатива називається «Єдині». Єдині, тому що об'єднані. Ми вирішили зробити такий онлайн і формат наживо, об'єднати обидва способи навчання, методи навчання. Цим, власне, і особлива ініціатива. Тобто ми підтримуємо 28 днів людей, які вирішили перейти на українську мову. Онлайн підтримуємо, в чаті підтримуємо. У нас майже 40 модераторів, які готові долучитися до підтримки тих людей, які вирішать перейти на українську мову, давати відповіді на їхні запитання. Учасники будуть робити такі маленькі завдання. То щодня це до години часу ми витрачаємо на те, учасники будуть витрачати на те, щоб дуже важливо наголосити, це не є курс класичної української мови. Це курс, який допоможе перейти на українську мову. Тому що багато хто з українців пасивно володіє українською мовою, використовує її на письмі, наприклад, на роботі. Але таки оцього кроку зробити і почути себе українською, це складно. Ну, це об'єктивно складно, і про те ми говорили в наших консультаціях з психологами, зокрема, і Світлана Ройс у нас консультувала у підходах, яким чином будувати курс. І ну, ми вирішили підтримки переходу на українську мову. Будуть матеріали, у нас будуть вебінари і про українську мову, і про навіть про про те, чому так відбувається, і які цінності в українців, і чому ми єдині, чому ми так дотримуємося цінності свободи, чому це для нас важливо. Пані Тобто Наталія, ми будемо розкажіть, будь ласка, піднімати в тому числі то різні світоглядні ця питання. ініціатива, вона більш спрямована все-таки на тих людей, які переїхали, можливо, із регіонів, охоплених війною на захід України, чи це для людей, які взагалі виїхали за кордон і хочуть опанувати українську, чи це, можливо, так само буде актуально для людей, які лишаються в своїх містах, де переважно спілкуються російською, чи є тут якась така диференціація, чи кожен будь-хто дійсно єдиний з будь-якого регіону України зможе долучатися і навчатися українською? Ми зробили курс, зокрема, насамперед, напевно, для тих переселенців, людей, які вимушено переїхали у західні регіони України. Тому ми працюємо з об'єднаними територіальними громадами. Більше 10 територіальних громад будуть проводити у себе разом з онлайн-курсом, який будемо проводити ми. Вони будуть проводити у себе щотижня розмовні клуби, щоб дослідитись, попрактикуватися. І ми зараз говоримо про громади на Західній Україні. Дуже активно підключилась громада Тернополя, громада Чернівців, там теж Львів буде охоплений. Тобто, але разом з тим, коли ми дали оголошення про курс, почали до нас звертатися громади і Житомирська область, і Київ, Київська область. Ми теж готові в своїй громаді робити розмовні клуби. Тобто ми розуміємо, що запит не тільки у Західної України, де зараз багато переселенців, що запит на ці курси, на таке навчання є на всій території України. Тому я думаю, що це не останній курс, і ми бачимо великий попит. І думаю, що ми зробимо ще один курс і теж долучимо інші області України, які готові, інші громади, які готові і хочуть долучитися до курсу нашого. Пані Наталію, ви згадали про майже 40 модераторів, які можуть допомагати, то вже з того досвіду,
Чи відомо вам, яку найчастіше допомогу потребують саме ті, хто хочуть опанувати досконало українську мову? Дивіться, я ще раз наголошую на тому, що наш курс – це підтримка у переході на українську мову. Підтримка у тому, щоб людина могла продосконалити володіння українською мовою. Ми говоримо тут і про допомогу в перших кроках, тобто працюють наші мовні тренери, ми так називаємо їх, і вони будуть інструктувати тих людей, тих викладачів, які будуть працювати в розмовних клубах, щоб ми рухались в одному напрямку всі разом. І тут йдеться, і будуть працювати психологи, зокрема з Київського центру, який працює з травмою безпосередньо. Тобто ми розуміємо, що переселенці – це люди, яким довелось багато чого пережити, і ми хочемо, щоб цей перехід на українську для них був в такому колі однодумців, і щоб цей свій стрес вони якби подолали і отримали результат, від якого отримали, і самі були втішені цим результатом, і це було для них задоволення, це була для них, скажімо так, маленька перемога. Тому працюють психологи у нас, і у нас буде вебінар з психологами, і теж вони будуть відповідати на запитання людей. Тому що, насправді, цей процес переходу, психологічний бар'єр, він є. Ну, ми можемо по-різному до нього ставитися, ми можемо говорити, що пройшло 30 років, і там ми не змогли перейти на українську мову, і це проблема, але ми можемо допомагати людям зробити цей крок так, щоб назад уже не було повороту, тобто, щоб виробити оцю мовну стійкість, зрозуміти свою мотивацію, для чого я це роблю. Ну, от я для чого це роблю? Коли ти розумієш мотивацію, вона внутрішня, а не зовнішня, тоді це відбувається серйозно і надовго. І чому? Тому що людина, коли себе не відчує іншою мовою, вона себе відчуває по-іншому. Це незвично до неї. І є різні моменти теж психологічні, які впливають на людей. Але насправді, я вам скажу так, головне – мотивація. У нас є досвід, ми вже 8 тисяч українців пройшло через наші різні челенджі, і ми, зокрема, наша спеціалізація, цільова аудиторія – це викладачі гуртків і спортивних секцій. Але склалося так, що от зараз справді величезний запит і багато до нас було звернень від наших друзів, від громадських організацій. Ну, ви будете робити курс, не будете робити курс. Міністерство молоді, з яким ми працювали, теж до нас зверталося, запитувало про це. Тому ми зрозуміли, що тема дуже на часі, і от зараз запустили такий курс, який буде підтримувати, допомагати. У нас є 4 тижні. Перший тиждень – це мотивація. Мотивація, люди мають усвідомити мотивацію, прописати її. Ну, разом з тим ми теж збагачуємо словниковий запас і консультуємо людей. Потім наступний тиждень – це інструменти. Ми даємо різні інструменти людям. Наприклад, як вимовляти слова «голос» і «мовлення». У нас буде вебінар «Голос» і «мовлення». Техніки запам'ятовування слів, запам'ятовування наголосів. Це теж буде окремий вебінар. Ми даємо інструменти. Третій тиждень – це занурення в українську культуру. І тут буде якраз вебінар навчатися. Є перебої з зв'язком, але пані Наталі ще хотів на сам кінець, якщо ви чуєте нас, та запитати про чи є якраз пропозиції стосовно того для тих людей, які дійсно хочуть перейти на українську мову, яким чином їм опанувати і набути, точніше, мовної такої стійкості, адже розуміємо, що більшість цих людей із російськомовних регіонів, і їм, якщо вони повернуться знову ж таки туди, звідки вони приїхали, і вони знову потраплять в таке мовне російськомовне середовище. Ну, звичайно, дуже хотілося, щоб практично всі українці перейшли на українську, але будьмо реалістами, мабуть, це не буде дуже швидко. І мовна стійкість тут досить важлива. Чи чує нас пані Наталя? Пані Наталю, чи ви з нами зараз? Чи, на жаль, ми вже не зможемо продовжити спілкування?
Пані Наталі, чи з нами ви, чи чуєте нас? Я вас чую, але ви мене не бачите. Я так, ну це не страшно, головне, що ми вас чуємо, ви нас чуєте. Я вас чую, але ви мене не бачите. Так, то чи є чую якісь вас, пропозиції так, все-таки та, стосовно мовної стійкості? Я можу відповісти. Так, будь ласка. Так, я почув. А стосовно стійкості, ну, оскільки у нас такий великий чат підтримки буде, і це така спільнота насправді створюється, і ці спільноти з нашим досвідом вони залишаються, і люди не виходять з них. Ну, от у нас зараз спільнота з попереднього курсу, ну, там 100 людей в різних спільнотах, у нас 7 різних спільнот, 100 людей, 200 людей десь залишаються. І вони постійно між собою консультуються, вони запитують один одного якісь терміни. Ну, це постійна така повернутись, і тобі там допоможуть. Відповідно, ця така згуртованість, вона допомагає людям далі, ну, далі зберігати мовну стійкість. Ми рекомендуємо тим, хто переходить на українську мову, знайти собі друга, який говорить українською, і спілкуватися з ним на початках. Попросити про допомогу, чи можеш ти зі мною спілкуватися там 15-20 хвилин в день. І коли ти з цією людиною починаєш спілкуватися, ти вже починаєш мовну практику. Вона тобі там буде нагадувати, наприклад, ну як якусь справу. Ти прийшов на українську, ти говориш далі українською. І ось ця спільнота теж допомагає, ну, підтримує у переході. Крім того, будуть розмовні клуби. І якщо переселень в розмовних клубах будуть спілкуватися, то це теж спільнота. І вони далі можуть собі і зустрічатися в цій спільноті. Вони можуть кілька разів пройти цей курс, 4 тижні, потім ще 4 тижні. Тобто ми розраховуємо створення спільноти, яка буде от підтримувати цю мовну стійкість. Я так розумію, що стартуєте ви 25 квітня, так? І скажіть, скільки вже людей зареєструвалося? От таке, мабуть, останнє запитання. Так, так. Скільки зараз людей зареєструвалося? 7 тисяч. Ого, 7 тисяч, так. Ну це серйозні курси. Я так лише помітив одним оком, що вам, мабуть, і волонтерів. Зараз кампанію. Ми запустили кампанію в четвер. Угу. Ну, тому у нас і 40 волонтерів. Да. Тобто вам і волонтерів треба ще, так? Тобто є ті, хто хоче допомогти. Ні, вам? Ну, те, ну те, якщо хтось готовий волонтерки, ми, звичайно, зрошуємо, будь ласка. Ми якби раді бачити команді волонтерів, це для нас завжди допомога. От. Ну, наразі нам вистачає людей, які будуть модерувати чати. Але якщо ви хочете долучитися, звичайно, то якщо зараз дивляться, ті, хто може і хоче долучитися, звичайно, ми. Так, ті, хто хоче допомогти, є можливість. Так. Команді. Так, будемо дякувати пані Наталію, тому що трошки ще й зв'язок не дуже якісний у нас. Але я думаю, що зрозуміло те, що ви хотіли так, донести. Ця ініціатива дуже важлива і дуже на часі. Дякуємо. Дякуємо, пані Наталія. Отже, Наталія Федечко, співзасновниця ініціативи «Навчай українською». Про те, що все більше і більше українців намагаються перейти на українську мову, ну і всі мають їм би допомогти в цьому плані, щоб Україна дійсно стала нарешті україномовною.